Епофаліоніос Христос і Марія завжди дівиця, правда? Пінкне то привітання. Ну, хочеться бути ближче Яна з Дуклі, тому що він тут 500 правих років тому назад, правда, жив, був, працював, і можна сказати, вдячні ми йому, що він захистив Львів благословінням, коли напали татари, напали козаки, він вийшов зі святими дарами, з монстранцією, і почав благословити їх, і вони затримались і відійшли. Дивіться, наскільки його святість, його любов до Бога і до людей, Господь вислухав його просьби і захистив. Якщо ми молимося з любов'ю, Бог вислухає наші просьби. Якщо в нашому серці немає до кінця любові, прохання Бог не може вислухати. Тому що Бог є любов. І Бог завжди вислуховує. Вислуховує тих, котрі люблять його і ближнього. І тому ці дві заповіді мусимо з вами виконувати. Так як сьогодні маємо Петра і Павла, це свято, велике свято, урочисте свято, і Бог питає людину, чи любиш мене? Трудний екзамен, правда? А? Як ви думаєте, легко здати його? Ні. Можна сказати, я люблю, але як прийдуть випробування, чи я дотримую ці слова, котрі я сказав. Чи не буду нарікати, проклинати, лаяти, а де Бог був, а так далі. І тому, дорогі мої, оця війна. В нас десь любов трошечки, як би кажуть, пропала. Тому треба потрібно вернути. І тому Бог, дивіться, в першу чергу ставить питання Петрові, чи ти любиш мене? Чому він таке питання поставив? Як ми думаємо? З якою метою він питав Петра? Якщо ти маєш любов, то я тобі довіряю якусь справу. Якщо ти не маєш любові, я тобі не можу доручити ніякої справи. Так же само це можна перенести на нашу родину, на нашу країну, на кожного з нас. На лікаря, на вчителя, на батька, на мать. Чи ти любиш свою родину? Чи ти любиш свою сім'ю, свою жінку, свого чоловіка, своїх учнів, своїх хворих і так далі? Якщо ти любиш, я тобі доручаю цю справу. А якщо в тебе нема любові такої, як я можу тобі доручити церкву свою, правда? Доручити церкву тому, хто має любов. І тому ми з вами зустрічаємося дуже часто із лікарами, вчителями, урядовцями, які, в який спосіб ми їх вибираємо, вони наші, нами керують потім. І приходиш до нього, а в його немає часу. Нема, бо він то, в його вже час закінчився. От десь. І от тому Ян з Дуклі показав нам, якою великою любов він на це питання дав відповідь. Ну, і ці історії вже ми, напевно, тут знаємо. Дивіться, він спочатку, як молодий хлопець, що вибрав? Пустельню. В який спосіб туди його Бог повів? Потім, коли побачив, що ця пустельня, йому якби там не дуже допомагає, вернувся, пішов в монастир. Перебуваючи, дивіться, в монастирі, чим він так, можна сказати, відзначився? Чим він відзначився? В першу чергу, можна сказати, він відзначився великою молитвою, великою вірою, і святість Яна випливає з його глибокої віри, любові до молитви і церкви. Була вона для нього силою. Якби не молитва, не віра, така велика любов, він би, напевно, ці чуда не міг чинити. Дивіться, Самуель, який мав таку велику силу, і коли його постригли голову, він втратив силу. Так само і ми. Якщо ми тратимо віру, тратимо любов, ми тратимо тоді силу християнську. І християнська сила полягає в тому,
що люди вміють любити один одного. Тому дивіться, Петро і Павло були готові віддати життя за Христа. За Христа. І тому Господь першу час пече любиш. Так, Господи, три рази спитав, він три рази відрікся, запитав його, чи любиш. А коли Павло переслідував його, що він спитав? Шавле, Шавле, чого ти мене переслідуєш? Він спитав, хто ти є? Я є Христос. Чого ти? Що маю робити? Іди до Дамашку і тобі скажуть. Так само і в нашому житті. Господи, що я маю робити? Кожний день, коли ми встаємо зранку, я питаю, Господи, що я маю робити? Господь каже, іди в церкву, іди молись, іди відправляй службу, іди сповідай, іди до хворих, іди до, ну, в різні свої справи, до пастирської роботи, яка є, іди до парафій, розмовляй з священниками і так далі. І то роблю, то виконую. Тому Господь дає нам завдання, що я маю робити, в який спосіб я маю робити. І тому бачимо, святий Ян з Дуклі був таким ревним, ревним служителем Господа Бога і людей. Тому люди йшли, тягнули.